І у мене в тому кадрі, от я дознімаю. Дознімаю скоренько. А дивіться, рибачки. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Які, ох, які. Ой-ой-ой, які боцики. Ой-ой-ой. Все, не знімаю, бо поки долізу багато часу проходить, навіть якщо це метр. Бачите, тут такі величенькі, там ще один. А тут ще заховався один хлопець. Подивимося, що він. Ну, нормальний, гарний хлопець. Ох, ох. Геть. Оп. Бачите, як був захований. Раз. Два. Три. Ух ти. Який красавець. Тут заховався. Вау. Повертаюся на базу. Так, я прийшов, тут уже у нас шашличок. Короче, Саша. Це відео не для протоколу. Не для протоколу. Бо ми спустилися купатися. Чекай, то як це? Це що протоколу? Все, на базу вернувся. Другу ходку зробив. От маю рюкзачок грибів. І вигружаю грибочки на базу. Ось такі, бачите, грибочки у нас. Ось тут є, що у нас такі маленькі. Маленькі ми сюди. Ось сюди. Це сюди, а ці вигружаємо. Щатку на траву. Вийшли грязні, але нічого, ми їх помиємо. Знімай оці, покажи. Ну оце отак, дві ходки я зробив сьогодні. Скільки це було? 5 годин? Десь 4 години. Чотири години. Став паузу.